Друзі, всім привіт! Є дуже важливий процес, у якому потрібна ваша допомога. Шукаємо бізнес-омбудсмена. Ця людина буде головним комунікатором між бізнесом та владою. Зараз Харківська область не на коні. У рейтингу легкості бізнесу ми лише на 14-му місці. Я вважаю, що ми маємо стати першими. Головна роль влади тут – не заважати, а допомагати. Не всі чиновники та контролюючі органи з цим погоджуються. Вони створюють перепони. Через це інвестори не хочуть заходити в область. Бізнес-омбудсмен спілкуватиметься з кожним інвестором, розбиратиметься в кожній ситуації окремо. Умовно кажучи, візьме за руку та проведе крізь усі лабіринти влади. Це дуже важлива посада та дуже відповідальне призначення. Помилка коштуватиме надто дорого. Розраховую на пропозиції від бізнесу. Розраховую на підтримку кожного, хто в цій темі. Пропонуйте кандидатури. Усі розгляну особисто. Дякую за допомогу.